У російському брянську восьмикласниця влаштувала стрілянину в ліцеї, дівчина поранила чотирьох хлопчиків, вбила одну дівчинку і наклала на себе руки. Про це повідомили російські засоби масової інформації ТАСС, Новости, Телеграм-канал МЕШ. Стрілянину в брянській гімназії влаштувала восьмикласниця, яка зробила кілька пострілів зі зброї батька. Школярка, яка прийшла до брянської гімназії, Поранила чотирьох хлопчиків і наклала на себе руки. Деталі двоє постраждалих дітей під час стрілянини в гімназії в Брянську перебувають у стані середнього ступеня тяжкості. Стан одного з постраждалих погіршився, є загроза його життю. Він перебуває в реанімації.